Коли дітей відпускати в самостійне плавання? От такі. Ну, перше таке запитання, як мудро в цьому поступати? Звичайно, сама очевидна відповідь, що є два критерії, коли два ключових критерії, коли батьки повинні розуміти, що наш, наш вплив вже не такий. Цьому передує усвідомлення, що від нуля до шести років ми для наших дітей. Опікуни, ми буквально контролюємо все, що відбувається в їхньому житті. Це не означає, що ми не даємо їм свободу, тому що вони спинаються на ноги, і, ми, і вони не навчаться ходити допоки ми не дозволимо їм падати. Розумієте, да? mm. все одно ми потрошку, потрошку, потрошку їх відпускаємо. Від шести приблизно до. 12 років батьки поліцейські їхня роль особлива. Вони встановлюють дуже очевидні морально-етичні норми і слідкують, щоби з глибокої поваги і пошани до батьків і цих норм правил сім'ї діти ці е, правила не порушували. Мені здається, в цій функції деяким батькам хочеться подовше Так. Залишитись. так. От в цьому і іронія, бо ця функція до 12 приблизно років з 12 приблизно до 16 років, ми в ролі тренерів. Тренер відрізняється від поліцейського. Тренер більше моделює, тренер більше показує, тренер більше дає права свободи, помилки. Він показує очевидніший приклад. Не то, щоб ми не показували приклад і раніше, але ми даємо трошки більше свободу. Ми довіряємо більше, маючи назад під звітність. Дуже важливо не сліпо давати свободу, а мати право ставити незручні питання, а значить ревізія під, під, під звітність дітей. І приблизно з 18-ї, як вважають фахівці, ми переходимо з 17-18 років в роль консультантів. Завдання консультанта вислухати уважно, ставити правильні питання, вести дитину до Відкриттів, яка до яких вона сама мала б прийти, без сумніву, якщо ви розумієте, що дитина має дорослішати, то педагогічні моделі і дисциплінування відрізняються. Батьки повинні пам'ятати, що є момент важливий, коли дитина одружується, виходить заміж чи одружується, і ми перерізаємо поповину залежності фінансової, емоційної, фізичної, ми повинні, умовно кажучи, пережити припривити. Війти в нову соціальну роль батьків, які відпустили своїх дітей. Це нелегко. Я сам лише проходжу поки що з одним середнім сином, Ще нам старшим, як Бог дасть, і з молодшим проходити. Але е відповідаючи на це питання, де межа, дуже складно. Бо в кожному віці ця межа на різному етапі. Рівень свідомості дитини, рівень. Здатності приймати осмислені рішення, як ви розумієте, Олександра, відрізняється в 3-4 роки і 16-17 років. Тому і межа відрізняється. Дуже раджу книгу Батьківство з любов'ю і логікою. Там якраз автор переважно і відкриває цей важливий принцип. Дисциплінарний, коли ми вчимо дітей через наслідки, які дозволяємо їм пожинати, навіть уже починаючи з дитячого віку. Але це величезна мудрість, яку треба опановувати. Ось чому читайте книги. Книги варто читати. Якраз тут було одне з запитань, якщо вже торкнулись, які які книги ви порадили б почитати? Ну одну ви вже озвучили, які порадили б і були корисні ну, сімейні стосунки, батьки, зокрема теми батьківства? От, бачите, я дуже вас прошу, щоб ви розуміли, що оскільки є три рівня, три рівня, в яких ми маємо особистісно розвивати, значить, і книги треба читати про. Я і Бог, мої взаємовідносини, і тут є чимало книг. Наприклад, я, я радив би Філіпа Янці, що удивительного благодаті, курси християнського життя. Тощо, є чимало книг, які орієнтовані на богослів'я і на практичні взаємовідносини з Творцем. Далі на рівні чоловік-дружина. Дуже раджу Еґріка Емерсона: Любов і уваження. Уілат Харлі, його нужди, її нужди. Пол Тріп, чого ви ожидали? І далі на рівні батьки і діти. От одна із книг, ще одна із книг як бути пастерем свого рібінка, Пол Тріп, якщо я не помиляюсь, автор. І, наприклад, відео, курси Чіпа Інгрема, Как бути мудрим родителем в Бузумному світі. Насправді люба книга, яку ви знайдете в інтернеті християнську, ви зможете прочитати рекомендації і обрати. До речі, на сайті Олександр, можливо, я вам скину навіть посилання сімейний клуб. Є там підбірка дуже класних книг. Ви зможете потім ширити це у церковній групі. Дякуємо. Е, ну, іде запис, і друзі. Навіть зараз, якщо не запам'ятали цей перелік книг, то взагалі раджу ще раз переглянути, переслухати, проаналізувати. Було ще питання: діти і гаджети. Це пристрої, можливо, для когось слово таке, ну, це не про дітей, а діти, і мобільні телефони, і планшети, діти і гаджети. Як іде батькам віднайти золоту середину? Зокрема, збоєм вдається, іноді не вдається відірвати від мультфільмів, від ігор говоримо, заохочуємо гуртками, іншими методами не працює. От в цьому питанні якусь рекомендацію. По-перше, ви повинні дуже чітко обговорити в своїй сім'ї етику користування гаджетами, яку, яку будете підтримувати самі. Під етикою я маю на увазі правила. Під правилами я маю на увазі конкретний день і конкретний час, який ви можете використовувати. Був час, коли наші діти розуміли, що з, з понеділка по четвер ніяких гаджетів, ніяких буквально, і тільки п'ятниця, субота і неділя на вихідних. Вони могли користуватися. Вибачте, в якому віці це було? Зараз вам скажу. Ну, в школу ходили. В школу ходив. Ну, те, що найсвіжіше, це Тимофій. Я думаю, це було 7-8 років. Я думаю, 7-8 років точно. От те, що я пригадую. Далі, ви, якщо ви дозволяєте дитині, наприклад, щоденно, до речі, тут варто читати рекомендації психологів, ви будете здивовані, але навіть світські психологи переважно дуже, дуже здраві рекомендації дають з користуванням гаджетів і відкривають їхню токсичність. Але ви встановлюєте час. Наприклад, якщо це може бути 45 хвилин в день, і ви чітко прописуєте, коли дитина може користуватися. Щоб це право користуватися 45 хвилин, яке, наприклад, буде це в післяобідній час, що дитина до того часу повинна по дому зробити, погратися, виконати домашнє завдання, чи там допомогти мамі, чи там разом прочитати якусь книжку з мамою, і тільки тоді нагороджується. Іншими словами, ви повинні разом, чоловік і дружина, разом з дітками, проговорити, чітко прописати правила по днях, де вказаний. Скільки часу і коли саме, і що цьому передує, перш ніж дитина, отримує дозвіл. А далі дуже не скажу жорстко, скажімо так, дуже, дуже справедливо і послідовно ці правила витримувати. Але дуже часто діти нарікають, що самих батьків бачать за гаджетами. Розумієте, да? тато і мама можуть казати, ну я по справах рецепти шукаю до проповіді готуюсь. Тоді дитині потрібно пояснити, що вона в будь-який момент, ви робите себе підзвітною для дитини. Ви працюєте в такому місці, де вона в будь-який момент може підійти і побачити, де ви, що ви дійсно це з професійної точки зору, ви зараз здобуваєте щось, і це частина вашої відповідальності. Ось така підзвітність дуже важлива. Ключовий момент проговорити і далі триматися цих правил. В різний вік це різні. Прозорість якраз тут важливий, важливий момент. Як поважати дітей у вихованні, що означає не дратувати дітей? Що означає не дратувати дітей? Не дратувати дітей означає не завдавати їм емоційного болю, в результаті якого вони будуть озлоблюватись і дистанціюватись від вас? Дратування це відбувається, коли ви кричите. Коли ви обіцяєте і не виконуєте, коли ви несправедливо наказуєте, коли ви самі не виконуєте те, що ви очікуєте від Вимагає. дитини, вимагаєте від дитини. Коли у вас є любівчики, слухайте, є цілий список того, що може дратувати дитину. Найчастіше це несправедливість і нелюбов. Оці важливі речі пам'ятати. Е, ще є таке запитання. Як виховати дітей з високою самооцінкою, але без гордості? Ну, щоб діти високої самооцінки, але не гордиці були. Як правильно е заохочувати, хвалити і, і зробити зауваження? Особливо це діти підлітки Настільки що? глибоке питання, Нас. респект тому, хто задав це питання. У мене є 40 хвилин, щоб я міг відповісти. Не лякайтесь, не лякайтесь. Не лякайтесь. Давайте вернемося до самооцінки. Кожному із нас, і особливо дитині, потрібна благодать. І я поясню, що це. Найчастіше ми вибудовуємо нашу самооцінку на визнанні інших людей. Я намагаюся гарно вчитися, і вчителька мені ставить п'ятірку, каже, не, не п'ятірку, 12 балів. Каже, красавчик. Все, Вчителька сказала, красавчик, і я почуваю себе як? Красавчик. Я ходжу на спорт, граю в футбол. гоба, я забив такий крутячий просто м'яч і мій тренер каже. Красавчик. І я відчуваю себе. Красавчик. Я ходжу на музику. І тут таку нотку взяв. Ти на як там воно називається, навіть не знаю, яка там. Третя октава, я зайшов, слухаю просто! Це я просто так прокашлювався, а вона зрозуміла, що я взяв нотку вчитель. І вона каже: красавчик, увага! І я беру оцінку цих людей в основу своєї самооцінки. Здавалося б, непогано. Але якраз біда в тому, що ми виховуємо наших дітей залежними від зовнішнього оцінювання. І далі вони будуть залежні, вони будуть йти на компроміси в соціумі з своїми друзями, тільки ради того, щоб їм сказали: красавчик! Слухай, треба курнути. Курну! І твої друзяки кажуть, ну ти красавчик. Треба хильнути 100 грам. І старші пацани кажуть, ух ти, красавчик! А особливо 12, 13, 14 років, коли батьки уже в очах дітей не красавчики дуже вже. І ось це зовнішнє ми можемо закласти бомбу сповільненої дії, в чому сила благодаті. Небо нам проговорило люди, Лю... хрест, знаєте, про що це? Проте, це правда про нас і про Бога. Те, що ми надзвичайно грішні, те, що насправді ми ні на що не заслуговуємо, але хрест це доказ того, що небо, Бог нами цінує. В Ісусі Христі нам подарована цінність. Бог оцінив нас високо. Небеса прокричали: красавчик! Красавчик! І якщо ваша дитина. В першу чергу буде залежати саме від тої оцінки, яку вона в Христі може мати. Ідентичність в благодаті, подарована цінність дитині в Ісусі Христі. Тоді вона поблажливіша до інших, тоді вона буде старатися, і її оцінка людей буде важлива, але не самою важливою. Ось чому дитині потрібно проповідувати Євангеліє, але це набагато глибша проповідь, ніж ми собі уявляли. Це про нашу цінність. Тім Келлер дуже добре говорить на цю тему, раджу кілька проповідей. Вони є в перекладі українському і російському про ідентичність, зокрема, дуже корисно. Дякую. Ще запитання такі: як сприймати, як сприяти на покращення відносин між дітьми, як навчити вирішувати конфлікти? Отут уже не батьки-діти, а між саме в сім'ї, між, між дітьми, коли ну, з'їв не своє. Ну, умовно кажучи, як от отут передати цю гармонію. Я думаю, один із класних, такі, як кажуть, сучасні молоді люди, лайфхаків, може бути це формування правил сім'ї. Це назвемо це 10 заповідей нашої сім'ї. І спробувати з дітьми проговорити, разом скласти цю дорожню карту. Нам подарували такі правила, і ми їх, умовно кажучи, як охрестили. Ми їх зробили нашими з невеличкою редакцією. І коли ви, наприклад, прописуєте або проговорюєте, що е, якщо хтось грається зараз іграшкою, то ти можеш тільки просити. Ти не можеш виривати з рук, ти можеш тільки просити. Ти хочеш щось? Проси! Правило номер один. Не вимагай, не виривай, не ховай. Проси. Розумієте, да? е, я думаю, що це було б найкраще. З іншого боку, кожну ситуацію треба проговорювати, бо часом е, дитина, е, як сказати, відстоює свою справедливість і правоту. І, наприклад, вдарила брата. Поділу вдарила. Ми розуміємо, що насправді брат чи сестра вели себе негідно, але те, як, як ваша дитина домагається справедливості, в який спосіб вона встановлює цю справедливість, це не так. І знаєте, що я мусив навчити дітей. Діти, якщо у вас є серйозне непорозуміння, так що хочеться вмастити одне одного, зразу біжіть до тата. Зразу біжіть до тата, і я буду вам. Вас примиряти, я буду вислуховувати і буду встановлювати помагати вам встановлювати справедливість, надавати себе як в момент роз... розумієте, доступності, бо не завжди всі правила можуть всі нюанси описати. Дякую. Ну я думаю, що якраз також тут атмосфера в сім'ї. Якщо між батьками є любов, гармонія, порозуміння, діти це відчувають і ну і придають. Ми навіть можемо апелювати. Ви бачили, щоб тато кричав на маму? Ви бачили б, щоб мама жбурляла в тата щось? Ви бачили, щоб тато видирав з рук мами щось? Ну. Я думаю, відповідь, яка правильна. Ага? Я думаю, ви чули цю історію, коли дві мами дивляться, як їхні донечки вкладають ляльки одна нахи, Ну, там нахиляй, спихай, тобі будуть гарні сонечки. От, а друга, а друга дитина каже: Закрой глаза, а то я сама закрою. А мами стоять за за кутком. Говорить, oh, wow. виліта моя копія. От. Like, да. Вони вони впитують, вони наші так. фрази, наші дії. Те, Без що за що... е, якраз було питання, е, які добрі традиції вашій вашій сім'ї, е, якими ви ви поділилися, які гарний приклад е, практику в вашій сім'ї, сімейні традиції, і, зокрема, як з дружиною проводити час. Так, з, з приводу традиції вони також різні то мають бути, тому що діти різного віку і деякі традиції е, вони більш ну скажімо так орієнтовані на малих дітей. Наприклад, традиція читати на ніч книгу. Я собі уявляю, вмощую 19 дев'ятнадцятилічнього синочка. Синочку, татусь, хоче на ніч тобі щось прочитати. <гум> ну давай татусь, я так скучив за цим з Завдання з універу. <гум> да -да. Ви розумієте, да? Тому традиції вони також на різний вік орієнтовані. Що таке традиції? Будьте уважні. Традиція це певні форми. Які використовуються для передачі якихось цінностей, знань, вмінь і навичок? Ось що таке традиції, тому не можна цементувати традиції як в сім'ї, так і в церкві. Ну це вже інша тема. Окей. Добре, традиція читати на ніч дитині дуже класна традиція. Традиція спілкуватися з окремо взятою дитиною не тільки разом з усіма, а мати час окремих зустрічей, спілкування з окремо взятими дітьми дуже хороша традиція. Традиція вечірньої молитви, спільної молитви надзвичайно важлива свята традиція. Причому потрібно вчитися, щоб ця молитва була не тоді, коли всі втомлені, змучені і, і син. Тат, тільки недовго. <Flatwell> <S Level> <Sid> да. Традиція шукати інші форми молитви. Ми, наші діти в свій час дуже любили молитву без амінь. Зараз її в сучасному світі називають молитва попкорн. Пробачте. Це молитва одним реченням. В сім'ї одним реченням ми молимося, але по кілька разів, знаєте, як попкорн бум-бум-бум. Одним реченням, Боже, дякую тобі. Ти добрий до нас. Хтось інший. Ти благословив нас сьогодні хлібом. Господи, дякуємо, що расисти пішли. Знов хтось раз одним реченням, одним реченням, оця молитва без замінь, коли всі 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 беруть в ній участь. І хтось, когось ви назначаєте, хто сьогодні скаже Амінь. Це особлива честь для когось. Традиція прекрасна. Традиція е, обговорювати проповідь. Не проповідника, а проповідь. Так, да, yeah. дуже хороша традиція. Традиція е, запрошувати в гості, можливо, когось із друзів-наставників, подорожувати разом. Е, я не часто, але практикував традицію водити на побачення своїх синів, коли вони підросли. Уже в ресторан, піти, з'їсти щось, що вони їм подобається, а, ну, але ви розмова... Не з собою на побачення. Так, а, так, ну, так. Ну, так. Сина на сина підвозили побачення підвозили. Ні, ні, ні. І там підглядаю. Так, синочку, правильно, правильно, так. О, ні, зараз не так. <гум> так. Дякую, Олександр, за уточнення. А, щодо часу, який ми проводимо залочкою. Ми подорожуємо завтра, як Бог дозволить. Уже з самого ранку ми виїжджаємо у відрядження. Будемо дв... два тижні разом з Тимофієм, і навіть наш влад, студент зі Штатів, прилетить. Ми їдемо на міжнародну важливу конференцію в, в Європі і будемо проводити час. Коли ми разом ми читаємо книги, часом одну і ту саму, часом різні. Ми ходимо в гості, до нас приходять в гості. Ми обіймаємося. Я зустрічаю її зранку, бо вона мене зустрічає. Я йду з дому, ми обов'язково цілуємося, я повертаємось, як я люблю, як я навчив дружину, і вона любить зараз обійматися і цілуватися, коли я йду і коли повертаюся. От такі маленькі дрібні традиції. Є така у разом. Дома. Так. Тільки я висьорбую бігом, а потім дивлюся, як вона допиває. На, на рахунок обіймів ви говорили, також натрапив цитату. Обіймаючи батьків, ми стаємо спокійними. До речі, коли ми готували тему про емоції, ну і одна з рекомендацій в час цей бурхливий, коли різних навантажень, багато, ну рекомендації були, як десь mm -hmm. ну, понизити стресові ситуації. І рекомендували саме обійми. Так. обійми yeah. близьких, близьких батьків, дітей, yeah. чоловіка, дружини, Вони знімають. І от обіймаючи батьків, ми стаємо спокійними. Обіймаючи коханих, ми стаємо щасливими. Обіймаючи дітей, ми стаємо добрими. Вгашає, навіть якщо десь там щось. Обіймаючи друзів, ми стаємо щирими. Тому хай Бог обласливи, щоб довго. дійсно ми. Олександр, я ось закінчив цією фразою. Все, амінь, молимося і пішли. А, ще, друзі, зразу. <різь> о, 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 о. Да. Ну, ми можливо, всі... ще два-три питання. Добре, але не всі питання зразу а, тут. Багато різних питань задавали, і ми не зможемо так, всі бачите. озвучити. Да. Е, таких сімей небагато, але тим не менш. Е, так трапляється, що в шлюбі залишається, чи впливає відсутність партнера у шлюбі на процес передачі віри, виховання дитини, uh -huh. поради щоб, щодо мінімізації такого впливу. Так трапляється. От. Uh -huh. ну, Певних причин залишається або мама, або батько з дітьми. От в цій ситуації ну, є таке запитання, можливо, яких пару декілька парад. Без сумніву, без сумніву, коли є лише тато чи лише мама, це не те, що Бог задумав. Але скажу вам відверто, що надзвичайно багато сильно і потужно може лише мама, навіть коли тата немає. Практично моїм вихованням мама й займалася. До певної часу саме вона, будучи навіть ще не церковною людиною, не віруючою, вона так багато заклала у мене, так що не не втрачайте надії, віри впевненості, ви можете зробити дуже і дуже багато, хоч це важче, але це можливо. Бог з вами.